Доброго дня вам, шановні друзі! Ми раді вітати вас на головному святі нашого міста. Пройшли основи штурманської підготовки і залишаються далі на штурманів флоту. Ось вони сьогодні посвячуються в штурмани. Ці діти вже відучилися в клубі юних моряків 3 роки. Хлопці та дівчата учні від 5 по 11 клас включно. Після отримання штурманок – урочиста клятва місту Миколаєву. В якому б місці земної кулі ми не знаходились, завжди пам'ятати про рідне місто Миколаїв. Клянемось! Клянемось! Місту Миколаєву слава! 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 Я хочу стати моряком. Мені сподобалась ця професія. У мене батько, він моряк, він вже старший механік, і тому він також тут навчався раніше. І він мене вирішив також сюди відправити. Я вже на четвертому курсі, наступного року вже 5-й курс. А там можна буде піти або в Одесу, або в Херсон навчатися далі. Далі вони після 5 років навчання, тут вони далі поступають в коледжі. Морські коледжі, ось, Києва, Одеси, Херсону, і в академії морські можна в Київську, Одеську і Херсонську, для отримання вже вищої морської освіти. В залежності від отриманої освіти, випускники зможуть працювати на судах торгового флоту, заходом в іноземні порти і на бойових кораблях Військово-морських сил України. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.